Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Тут на самолети над головою, прикинь, літають на истребители. Это догорает вон тачка, даже пожарка едет, понял? Тут пизда полная, глянь, твою мать. Ебать, Палають бензовози, лунають вибухи. В небі ширяють російські штурмовики Су-25. Тривожний день для майбутньої Курської Народної Республіки. Від ранку вівторка. Російське прикордоння у неспокої. Свіже. Російське міннападу стверджує, що ЗСУ прорвали кордон з боку Сумщини. Вже нарахували і 300 військових та чималу бронетанкову колону у понад 30 одиниць техніки. Ворожі дрони фільмують переміщення українських бронемашин у прикордонній території. На автівках нові знаки розрізнення. Трикутники, які раніше помічали на техніці ЗСУ у північній частині України. Ворожа пропаганда за старою звичкою заявляла, що участь у новому рейді на російську територію беруть повстанці з РДК. Утім, джерела радіо НВ УГУР цю інформацію спростували. Неприсутні у Курській області бійці з легіону «Свобода Росії». Про це заявили у коментарі Суспільному. Російські військори водночас займаються самонавіюванням. Запевняють, буцімто все під контролем. І неохоче, але визнають втрати. Есть очень позитивные новости насчет... Є дуже позитивні новини щодо того, як ми працюємо. Є, на жаль, досить негативні. Не знаю, що ви дізнаєтесь найближчим часом. Ні, не те, що захопили в нас територію, але треба розуміти, що будь-яка бійка – це коли не тільки ти даєш комусь пі***, а й тобі трішечки теж навалюють. І тобі немножечко теж навалюють з огляду на усе добряче. Найкраще це відчули мешканці російської Суджі. Від ранку оглядають місто і нарікають на падіння ракет. Вочевидь, працює славнозвісна російська ППО. Моя вулиця. Моя машина вон стоїть, от он дом розбитий. Моя вулиця, моя машина ось стоїть, будинок розбитий. Біля мене ракета впала, одна ось тут упала, по моїй машині. Коротше, пи***а всьому. Би***а. Росія постійно закидала диверсантів через Курську область на українську Сумщину. Тож рейд у тил ворога може нейтралізувати ці ризики. Але перенесення війни на російську територію має інші переваги. Про це говорять військові експерти. Глобально, взагалі, ці дії, вони можуть бути спрямовані на те, щоб Росія відтягнула частину своїх сил з інших напрямків. Тобто, треба розуміти, що ми, з одного боку, знімаємо будь-які загрози для Сумщини, тому що вони зберігалися весь цей час, починаючи від травня. З іншого боку, українські сили, я думаю, будуть прагнути відтягти якраз увагу ворога від інших напрямків, відволікти їх. Ну і, безумовно, якщо вони пробували нам створювати санітарні зони, так звані, на Харківщині, і відтягувати наші війська, то чому ми не можемо цього зробити? Звісно, можемо. І вже робимо. Поки російські телеграм-канали рясніють новими панічними повідомленнями від цивільних, кадрові окупанти готуються зустрічати український десант. Правда, чомусь із протитанковою зброєю. Обстановка напряжена. Ждемо вертольоти. Готовність. Олексій Пасак, П'ятий канал. Тактична підготовка та спецвишкіл в умовах максимально наближених до бойових. На Запорізькому напрямку тренують бійців 141-ї окремої піхотної бригади. У складі підрозділів як молоде поповнення, так і військовослужбовці, які вже мають значний бойовий досвід. Саме ця бригада тепер служить біля Роботиного і стримує ворога на цьому напрямку. За тренуванням піхотинців спостерігав Денис Розенков. 627 метрів. 627? Так, да, це з лісів. Але пацани, посадка йде
чуть-чуть надо туда пройти, і так йде посадка. Фінальні настанови від командира, і підрозділ 141-ї окремої піхотної бригади рушає на тренувальне завдання. Тут немає полігону. Навчання проводять в умовах, максимально схожих на бойові. Армійці повинні непомітно пройти посадками та відкритими полями. Відтак знищити умовного противника. Ми знаходимося тут. Умовний противник в цій посадці. Ваша задача – зачистити посадку, знищити, взяти в полон для можливості. Завдання складне, зізнаються бійці, адже на цій місцевості працюють вперше. Попередню розвідку взагалі не проводили. Завдання стоїть штурмувати посадку, де умовно знаходиться противник. Ми маємо їх знайти і знищити. Такий вишкіл для бійців є обов'язковим, додає командир. Це дозволяє навчити військових працювати злагодженою командою. Це працювання, як сказати, нароблення навичок орієнтуватися на місцевості, приймати швидше рішення, якщо невідомо на місцевості. Тут все залежить від місцевості, від обставин. Може бути одна задача – місцевість, погано зроблена дорозвідка, виявляється зовсім інша. Нюанси свої. Із кулеметом посадкою йде військовослужбовець із позивним «Бінго». Хлопець лише нещодавно закінчив Рівненський транспортний коледж і пішов добровольцем на фронт. Свій батько воює, мій батько також воював. І якось склалося, що за власним бажанням потрапити до здравих хлопців, допомогти їм робити таку двіжуху, вигнати ворога з своєї землі. Я зрозумів, що це буде моє. Я, прийшовши сюди, зрозумів, що я не помилився в своєму виборі. 141-ша окрему піхотну бригаду спрямували на запорізький напрямок для посилення українських позицій біля Роботиного. Більшість цих бійців вже мають значний бойовий досвід. Армійці з позивним «Капрал» показують частину своєї колекції загвіздок від гранат. Так, це скільки було скинуто самих гранат? Ця колекція говорить про це, хоча половина вже було подарено на ланцюжки, на різні такі річі. За плечима Анастасії, окрім зброї, ще й 15-кілограмовий рюкзак. Вона військова медикиня, супроводжує групи під час бойових виходів. І навіть після важкого дня навчань посміхається. Невідкладна складова нашої роботи для того, щоб відточувати свої навички, для того, щоб навчитися працювати в команді, для того, щоб навчитися виконувати накази. Навчитися брати деколи відповідальність на себе, ініціативність деколи проявляти. Такі тренування підрозділів 141-ї піхотної бригади проводять щодня. Бійці кажуть, триматися в тонусі і викладатися на повну під час вишколів – це запорука вдалої та результативної роботи у реальному бою. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Яблучний Спас за новим календарем вперше віряни Православної церкви України та Греко-католицької церкви відзначають велике християнське свято Преображення Господня 6 серпня. Цього дня парафіяни йдуть до церкви та освячують кошики з фруктами. На святковому богослужінні у Свято-Михайлівському соборі у Києві було велелюдно. З якими думками українці йшли до церкви? Репортаж Лідії Середюк. Під супровід церковних дзвонів кияни прямують на богослужіння до Свято-Михайлівського собору. Нічний російський обстріл не зіпсував святкового настрою. Вчора після обстрілу, да, було страшно, але все одно встаєш, йдеш до церкви, тому що це важливо. За Євангелієм цього дня Ісус Христос показав свою божественну присутність. Він із трьома апостолами піднявся на гору Фавор. Коли Ісус почав молитися, його обличчя засяяло, а одяг став білосніжного кольору. У свято Преображення Господнього, яке в народі називають яблучним спасом, віряни несуть до церкви кошики, наповнені цьогорічним урожаєм фруктів, а також колоски пшениці. Так дякують Богу за дари та щедрість природи. Ольга цьогоріч зібрала великий кошик, бо освячене куштуватиме вся родина. Похваліться своїм кошиком, що тут всередині є. Там під низом яблука, грушки, виноград, що там ще, персики, отаке, що влізло. Так що я хочу вас пригостити. Дякую велике. Це для колег 5 каналу. Всі сьогодні покуштуємо свяченого. А скажіть, як вам було
от цього року святкувати по новому календарю? Дуже раді. Ми все починали спочатку. Різдво починалося і так всі свята. Яблучко посвятив. Дуже люблю рідну Україну, поважаю ці свята і щасливий, що ми перейшли на новий православний календар. Для вас це має велике значення, для так? Для мене це дуже велике значення. Мене в дитинстві не пускали до церкви. Школа забороняла, я з Західної України, з Волині. А на старість років я став щасливий, що я можу свобідно ходити в свою школу на українській, ой, в свою церкву на українській мові, молитися, все розуміти. Вперше в свято Преображення Господнього українці відзначають за новоюліанським календарем, як це робили наші предки. Тобто не 19 серпня, а на 13 днів раніше, 6-го. У Свято-Михайлівському храмі велелюдно. Упродовж цього року віряни поступово звикають до свят за новим календарем. Перелаштуватися неважко, якщо розуміти причини цієї зміни, розповідає Лідія. Не є такою аж великою проблемою. Можна до всього призвичаєтися, розуміючи ідею і сенс цього переходу. Якщо для нас важлива наша церква, значить, має бути так, як має. Святкове богослужіння у Михайлівському соборі очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Усі молитви про найважливіше для України під час війни. За життя і здоров'я українських воїнів, а ще невичерпні сили українського народу боротися проти російського ворога. Про всіх буду молитися. Полонених, безвісти пропавших, про всіх рідних, яких живих і померлих. За мир в Україні, за перемогу нашу перед усім, ну і за здоров'я рідних, за зцілення. Лідія Середюк, Орест Пона, 5 канал.